Хто ти? Червона шапочка, несу пірашки. Бабусин пиріжечок, одна штука. Пузанчик, пузанчик. Дві штуки. У мене, до речі, коробочка більша, ніж у Сергія. І це добре. Да. Заряджає через тач. Хотів би я, щоб він зарядив мігаманець. У мене є один варіантик, але мені не можна його називати. Трьом коментаторам ми подаруємо по одному з цих павербенків. І оп, от і все, вкрали 30% заряду. До побачення. В тебе заряджений павербенк, але ти сівший. Катя Глініна має великі вуха і великі амбіції. Сергій Афонський – блондин не за народженням, а по власному вибору. Насміхайся над девайсом. Привіт, народ! Це знову ми. Вітаємо вас! Непрофесійні оглядачі девайсів. Але іноді смішні. І з професійними девайсами, між тим. І в нас їх сьогодні цілих три! Це портативні зарядні батареї, або, як в народі їх називають, павербенки. Отже, у нас є павербенк 10 тисяч мА, 20 тисяч мА і цей бабусин красунчик. Король павербенків! 60 тисяч мА. Але давайте по черзі. Отже, оці два, вони відрізняються тільки ємкістю. Що в них є? По-перше, в них є індикатор залишкового заряду. І, чесно кажучи, я би теж хотіла, щоб у мене був індикатор залишкового заряду. Так, да, приходиш після роботи, ввечері, і в тебе заряджений пауербенк, але ти сівший. Так, розйоми. В цих пауербенках вони є. І це добре. Так, да, тут є USB А дві штуки, USB Type-C одна штука, і навіть є мікро-USB для стареньких девайсів якихось. Це дуже мило, що вони його додали. Да. Насправді, це ж базова характеристика для павербенка, в цьому його суть, щоб там був роз'єм через такі можливості. Дивно, якби не було роз'єму павербенку. Просто павербенк, який заряджає через тач. Але я насправді знаю, чому немає бездротових павербенків. Щоб в тебе не могли вкрасти твій заряд. Тому що, уявляєте, ви їдете в метро, до вас хтось притулився до карманчика вашого, в якому лежить павербенк, і оп, от і все, вкрали 30% заряду. До побачення. Я думаю, саме через це не існує бездротових павербенків. Вони я такі, впевнена. Ми не можемо вберегти заряд. Але насправді ми можемо помилятись. Можливо, є бездротові павербенки. Скажіть, якщо це так, напишіть в коментарях, бо ми не професійні оглядачі. Не треба від нас нічого очікувати. Так. Правильно? Да. Так, ну і акумулятори. Тут у нас 10 тисяч мА, правильно? Да, а тут 20 тисяч. Ну, 10 тисяч, я не знаю, він такий, ну тут навіть не вистачить зарядити ноутбук. Ну це на пару зарядок телефону, мені здається. Да, це так. Я насправді ніколи, мені здається, ніколи від павербенка не заряджала нічого, окрім телефона і ноутбука. Напишіть в коментарях, що такого оригінального, незвичного ви заряджали від павербенка. Буде цікаво почитати. У мене є один варіантик, але мені не можна його називати. Що це? Як ви думаєте, що вона заряджала? Окей, давай подивимось на цього велетня. Ну як велетня? Давай! Ну він такий... Бабусин пиріжечок, отак. Пузанчик, пузанчик. Так, це у нас 7L... Energy. І тут, увага, є індикатор залишкового заряду, є дисплей. Є дисплей, так. І тут є навіть ліхтарик. Але такий важкуватий, як для ліхтарика, да, виходить. Це такий ліхтарик, що можна і підсвітити, і фонарь поставити. Да? Пишіть нам у коментарі, який з цих павербенків ви б для себе обрали. І, можливо, Всесвіт дослухається до вас і зарядить ваш гаманець. Хотів би я, щоб він зарядив мій гаманець. Але це неправда. Він може просто подарувати вам ці три павербенки. А для цього вам треба написати коментар під цим відео. І обов'язково підписатись на наш канал. І одному з, знаєте так, трьом коментаторам ми подаруємо по одному з цих павербенків. Тому що? Пишіть в коментарі, давайте якось поработайте. Подписочку оформили швиденько. Все, поїхали далі. Розпакувати.
А ми розпаковуємо. Розпаковочка. І її особливість полягає в тому, що у нас нарешті у кожного буде своя коробочка для розпаковування. Бачите? Поїхали. Окей, anyway, як то кажуть. У мене, до речі, коробочка більша, ніж у Сергія. Головне, що в коробочці. Так в мене і в коробочці диви, більше, який... ніж у тебе. Диви, який. Прикольний звук. Диви, спа. Це тому, що з цим павербенком ти відпочиваєш тілом і душею. Ну, слухай, я не знаю, що варто очікувати від павербенка, але ну, він повністю мої очікування виправдав. Так. Це павербенк. Павербенк. Чотири розйоми, три види. Ну, да, доволі важкенький оцей. Дай я потрогаю твій. І вони різні. Оцей рібристий, а цей в пупирку. Крапінку. Крапінку. Хочеш, я його стукну, і він стане фіолетовий в крапінку. Що це було? Це була відсилка на мультик з дитинства. Якщо ви зрозуміли, що це за мультик, напишіть в коментарях. Тут індикатор знаходиться, я так поняв, тут. Угу. Це кнопочка «Cool». Да, тут ось, так само, дійсно, бачите? З боку кнопочка «Cool». Але тут індикатор ось. Індикатор збоку. Насправді мені оцей більше подобається, але в ньому всього 10 тисяч мА. А цей прям товстенький. Я не фетшеймлю. Павербенки, але в сумочці носити, можливо, буде не дуже зручно. Але з іншого боку. Ось цей красунчик. Йому теж масаж коробки. Масаж коробки. Я би теж не відмовилась зараз від масажа коробки. Диви, як зверху оп лежить. Ось такий маленький, кліпі, прикольний українською мовою інструкція тут. Така подушечка в нього тут. Вау. Опа! Вау! Доставай. Ну-ка, ну-ка. Ой, ой, ой. Ой, дивись, як він мені по стилю підходить, Сергій. Оп! Подивіться, подивіться, як красиво. Клас, а ну дай на дисплей подивлюсь. Давай його запустимо. Як його запустити? На кнопку. Ні, це не кнопка. А, це ліхтарик, мабуть. Це можливо. Боже, подивіться, який величезний ліхтарик. Як, знаєш, у цих потягів. Так. Тут кабіна. Або як ліхтарик, який на голову вдягається, ось так, знаєте, чіпляється такими ремішками. Ні, ну ти просто йдеш. Точно, отак. Хто ти? Ти червона шапочка, несу пірожки. Прикольно, да, клас. Вау. І дійсно, а ось індикатор, і там написано 71%. Бо я думав, що індикатор – це оця штука. Думав, тут буде зображення, але це… Ну, до речі, було би прикольно, але це просто мощніший ліхтарик. Це з шкіри або шкірзамінника. Я думаю, це шкірзамінник. Але, блін, це офігенно взагалі. Слухай, насправді, це дуже класно продумано, що тут є отака ручка, і тобі не треба отак просто його десь там качати носити. Качати зручніше. Да. Мож, як гантельку отак можеш, знаєш, так от. І вверх. Опа, вихід. Так, ну що, може вже затестуємо їх, Сергій? Ну давай затестуємо. Давай затестуємо. Тест-драйв. Отже, ми на нашому тестовому майданчику, який схожий на розкладку на радіоринку. Або так, наче ми відкриваємо ломбард. Але насправді хіхоньки-хахоньками ми будемо перевіряти, які з цих девайсів дійсно можна зарядити цими павербанками. Тобто, наскільки вони корисні в реальному житті. Отже, беремо цього малюка, 10 тисяч мА, перевіряємо, чи заряджає швиденько. Телефон. Заряджається? Заряджається. Годинник заряджається. Дивись на годинник. Заряджається. Так, далі, що це таке? Катя, що це таке? Це не те, що ви подумали. Це іграшка з Аліекспреса. Заряджається, для... забудь. Кошечки. Все. Заряджається цей? Не заряджається. Та ну в смислі, він має заряджатись. Просто він може заблокований. А він все? Вредний просто. Так, понятно. Так, що у нас ще тут? Оця штучка. Щітка для кота. Ефектна, ефектна. Так. А як зрозуміти, чи вона заряджається? I don't know. Ніяк. Ну як ми... Навіщо ми взяли це для тесту? Так, добре. Просто я маю в кущі це отак викинути. Так, ноутбук.
Але він дійсно не заряджається. І паїлочка для кота. Ану, втикай. Чи йде водичка? Іде водичка. Супер. Водичка клас. Йде. Заряджає все, окрім планшету, який насправді скрізь за це питання в планшеті. І ноутбук ви не зарядите. А звідки ти знаєш, що питання в планшеті? Не треба накидувати свої от ці на планшети. Отже, товстунчик. Товстунчик середній. Не це не товстунчик, оце товстунчик. Заряджає. Ну, слухай, насправді, я думаю, воно все заряджає. Давай просто перевіримо, чи заряджає. Ноутбук і планшет. Не заряджає. Планшет. Ну, давай, давай, планшет. Я хочу все втикати в товстунчика. Ні, не заряджає. Водичку. Так, якщо маленький заряджає, то це і 100%. Я хочу втикнути величенького. Ноутбук, заряджає. До речі, одразу дійсно заряджає. Заряджає. Телефон. Сюди. Планшет. Є. Ой, да, це планшет, планшет. Да, сюди. Водичка, паїлка. Заряджає, подивись. А? Паїлка сюди. Паїлка включена. Та то взагалі прибери. Так. І це сюди. Опа. Ой. Диви, який красунчик. Яка прическа в нього, подивіться. Він все заряджає. Такий хвостик замотати. Можна косичку, колосочок сплести. Клас. Отже, що ми дізналися? Що ці два красунчика не поможуть вам дозарядити ваш ноутбук. І з планшетом теж треба домовлятись. Максимум телефони. А це все, на що ви можете розраховувати. Бабусин пиріжечок. Заряди вам все, що у вас є. А якщо у вас є оці речі. Якщо інші... Вас, вашого кота, собака, якщо шнур знайдете. Тест-драйв. Слухай, я тут подумав, якщо у нас у випуску цілих 3 банки, то я приніс трішечки своїх заощаджень, щоб покласти банки. Сергію, в мене є для тебе декілька невтішних новин. Перша, банки не справжні. Це зарядні павербанки. А друга, гроші твої теж не справжні. А тестити ми будемо. Наскільки наші павербанки при час роботи нагріваються? Покладемо на них твої монетки і подивимося, чи вони розплавляться. Залишилось чекати? Поплавлені монетки у нас є. Ми вже теж чуть-чуть поплавлені. Слухай, можна було під чай тут, не знаю, розігріти. Вуаля! Клас, ось тобі розігрівай. І чайок. Ой, ну, звісно, не знаю, як це зараз скушать. Не дуже. Да. Ну, добре. Чай хай нагріється. Що ми можемо сказати? Можемо сказати, щоб ви приймали участь в нашому розіграші, писали коментарі, підписувались на наш канал, а ми підемо назад на нашу звичну локацію ставити оціночки. Оцінювання. Так, ну і нарешті наші критерії оцінювання. Але одразу зазначимо, що ми будемо оцінювати тільки ось цього бабусиного товстенького красунчика, тому що каньйони, ну вони ще в молодшій школі, їх не можна оцінювати. Їм ми ставимо молодець. Трендовість. Ну слухай, я думаю, це тверда сімка може бути, тому що він стильненький. І в нього є ліхтар. Інноваційність. Яка інновація? Тому що він заряджає і світить. Ну, слухай, поєднання цього виглядає непогано. І не забувай про ручку. Не, в кожному павербенку є ручка. Окей, 5 балів, давай так. Чиловість. Ну, він важкенький, з ним, може, не прям ти сильно почилиш, насправді. Але він заряджає все, що тобі треба заряджати. Тому, ну, десь 6 балів хай буде. Погоджуюсь. Статусність. О май гад. Я прям бачу, як я в гольф-клуб приїжджаю з ним так на плечі. Скажімо так, дорослі заможні дядьки, вони от такі, чуть-чуть які крінжові, знаєш? Не знаю, напишіть в коментарі, як ви вважаєте, а тут ми поставимо 5 балів. Так, і фешенебельність. Ну тут ручка, звісно, ну, рішає все, рішає все. Але якщо без жартів, то десь п'ятірочка середня. Отже... Цей красунчик у нас набрав 28 балів, що, здавалось би, небагато. Але давайте не забувати, що це павербенк.
він симпатичний, не треба дивитись йому в атестат. В нього багато розйомів, він чудово виконує свою функцію і ще в нього є просто мега-ліхтарик. Клас. Так, ну а я сподіваюся, ви приймете участь в нашому конкурсі і отримаєте один з цих трьох прекрасних девайсів. Так, бо це зараз те, що потрібно, мені здається, абсолютно всім. Чим більше павербенків, тим краще. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Да, ми будемо вас чекати на каналі в наших наступних випусках. До зустрічі! Да? Па-па! Па-па!